Жахлива аварія трапилася сьогодні близько 4 години ранку в селі Великі Лучки, що на Мукачевщині. На місці події слідчі попередньо встановили, що автомобіль Рено зіткнувся з евакуатором, який саме чіпляв автівку, яка кількома годинами раніше на цьому ж місці в'їхала на узбіччя в електроопору. Внаслідок зіткнення автомобіль Рено загорівся. Одразу 4 людські життя забрала моторошна нічна ДТП. Як відомо, під ранок водій автомобіля Рено, рухаючись автошляхом, зіткнувся з евакуатором, який саме відтягував автівку Мазда, яка потрапила в ДТП кількома годинами раніше. Рено після удару зайнявся. Усі четверо людей, які перебували в салоні автомобіля, згоріли живцем. Над ліквідацією пожежі працювали вогнеборці. Також на місці події були слідчі головного управління поліції Закарпаття та працівники ДБР. Як нам стало відомо, серед загиблих – молодий співробітник управління патрульної поліції Закарпаття. Чи саме він перебував за кермом, наразі невідомо. Сьогодні о 4 годині 12 хвилин ранку закарпатські поліцейські отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Великі Руч, Лучки Мукачівського району. На місці події слідчі попередньо встановили, що автомобіль Рено зіткнувся з евакуатором, який саме чіпляв автівку, яка кількома годинами раніше на цьому ж місці в'їхала на узбіччі в електроопору. Внаслідок зіткнення автомобіль Рено загорівся, і для ліквідації пожежі залучалися співробітники ДСНС. Щодо водія евакуатора, то його місця ДТП доставили до лікарні. Наразі його стан медики оцінюють як стабільний, середнього ступеня важкості. Відомо, що в аварії загинули водій та троє пасажирів легковика. Також водія евакуатора каретою швидкої допомоги доставили в лікарню. Через аварію рух на ділянці був ускладнений. Утворилися затори. Слідчі дії тривали близько 10 годин.